У всеукраїнський прокат вийшов довгоочікуваний фільм режисера Тараса Ткаченка «Гніздо горлиці», знятого у копродукції з Італією. В основу сюжету покладено історію української жінки з Буковинського села, яка їде на заробітки в Італію. Зйомки відбувалися як в Західній Україні, так і в Генуї. «Гніздо горлиці» вже було визнане найкращим українським фільмом 7-го Одеського міжнародного кінофестивалю. А з 10 листопада «Стрічка» стартувала одразу у 100 кінотеатрах України. За перший прем'єрний вікенд картина зібрала більше півмільйона гривень. Тож сьогодні у нас в гостях режисер найрезонанснішої української стрічки Тарас Ткаченко. Це програма «Культурна країна». Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Пане Тарасе, вітаю вас у нашій студії. Ну і, звичайно, вітаю вас з фільмом, який насправді зробив вже чималу прем'єру собі ще до того, як він вийшов. Його всі чекали. Я насправді теж дивилася тізери в кінотеатрі і дуже чекала цього фільму. Скажіть, будь ласка, от чому ви як режисер вибрали саме цю історію? Ну, якби я розумію, що в нас на Західній Україні так кожна п'ята практично родина живе без мами, бо вона виїхала на заробітки. Але чому саме це? Більше, як кожна п'ята. Насправді, статистика говорить сьогодні, що 5 мільйонів українців виїхало. Це статистика 2014 року. Я думаю, що зараз більше. А це кожен десятий українець в принципі і кожен третій працюючий українець. Так що я думаю, що там не кожна п'ята, а кожна друга родина так поїхала на сьогодні. От, а для мене ця тема була близька, тому що свого часу робив документальний фільм на цю тему. І я вже стикнувся з проблемою заробітчан, я з ними говорив, я бачив їхні очі, і до мене довгі роки не відпускала ця тема. І коли мені випала нагода прочитати сценарій, то я практично не задумувався і зразу взявся. А у вас в сім'ї не було людей, які би теж виїхали? Ні, в мене в родині ні, але, наприклад, в родині нашого оператора-постановника так, у нього мама була тривалий час на заробітках в Італії. От, з нею якось говорили, консультувалися, можливо, по певним моментам. Ви знаєте, ми стільки разів їздили в Італію на переговори до Генуї і настільки багато спілкувалися з українцями там, в Італії. От, насправді, тобто, це процес підготовки фільму, ми близько там 6 чи 7 разів були. І ми так багато слухали цих історій і там, і в Буковині, і це все війшло в сценарій, що мамина історія, історія мами оператора, це швидше його особистий обов'язок був перед цим фільмом і перед тим, що він, як він знімав і з яким ставленням до цього фільму підходить. Я пропоную для того, щоб ми говорили про фільм, зараз подивитися тізер для тих людей, які збираються лише в кінотеатрі, чи вперше, наприклад, чують про цей український фільм. Давайте ми подивимося і потім продовжимо розмову. Може мені не їхати в ту Італію? Як не їхати? Потім вже стоїть, роботи нема, грошей нема. Реальна історія. Ти впізнала, думала, що ми тебе так залишимо не тут саму. Я тітелійку стала. Ну, чого ти боїшся? Вона святі горшки ліпила. Ти, головне, повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи. Ту сей ла баданте. Ай капіто? Сі, сіньор. Дві країни. Одне кохання. Ей, Таріна. Come stai? Sì, signore. Таріна, perché non ti siedi con noi? Ми сподивилися, ми трішечки трейлеру, так? В основному ми зрозуміли, про що це справді фільм. І ось ви вже проїхали з прем'єрою «Гнізда горлиці» по різним областям. Як його сприймають люди в різних областях? Чи є різниця по наповненості, можливо, кінотеатрів? Є різниця і по наповненості кінотеатрів, і по тому, як приймають. Ті, хто дивляться картину, приймають в основному позитивно. Ну, звичайно, є певна критика, без цього не обходиться жодне кіно. Але в основному люди виходять з вологими очима, говорять, згадують. Багато хто признається, потім мені підходить, розказує історію його батьків і так далі. Ну, от, цікаво, що молодь дуже гарно приймає. От, а мене ще вразило так само, ми показували в Варшаві і в Будапешті цей фільм, як приймали поляки і угорці. При тому, що
зали були переважно не українцями, напевне, а саме іноземцями. І для них ця історія виявилась дуже близька. Поляки дуже часто мені підходили, говорили потім, ти знаєш, що я працював в Німеччині, в мене подібна історія ставалась і так далі. Тобто ця історія нагадує Європі те, мабуть, ті часи голодні чи напівголодні, через які проходила кожна європейська країна, може трошки підзабули, а ми їм про це розповіли. І розповіли, в принципі, історію загальнолюдську. Мені одна жінка сказала, що це історія про те, що треба жити. От щоб тобі яке випробування в житті не було, як би тебе життя не викручувало, треба знаходити в собі сили далі жити. Оце от, в принципі, про це історія і про те, і про жінку, про психологію жінки, про те, наскільки вона в якийсь період часу повинна перевірити, чи правильна людина поруч з нею, чи досі вона щось до цієї людини почуває, чи це вже рутина і якась просто стосунки за звичкою і так далі. Тобто це історія загальнолюдська, історія, в якій є любов, в якій є віра, а заробітчанство – це така, ну, як скажемо, соціальна тло, на якому розвивається ця історія. Тому Риму Зубіну одразу побачили виконавицю головної ролі? Так, то це вже загальновідома історія, що ми запросили, я її запросив без проб, ми, так вийшло, що я побачив її в роботі своєї студентки дипломній. І от там проскочила та от нотка, яка і потім стала домінантною в моїй історії, де Рима, яку всі знають, як таку веселу, значить, іскристу. Більше відома так, по комедіям, по комедійним ролям. Так, і раптом ми побачили глибоку, надзвичайно глибоку драматичну актрису. І це, я дуже радий, що ми не помилились один в одному з нею. А важко було їй, до речі, от ви як режисер, зі свого погляду, важко їй було перейти в це амплуа? Ні, їй було не складно, але їй доводилося багато що відкрити в собі. Вона про це знала, вона знала ці свої можливості, тим більше, що вона в театрі грає дуже багато насправді драматичних ролей. Як театральна актриса, вона дуже глибока драматична актриса. Але тут їй довелося це зробити на екрані чи не вперше. Але при цьому нам працювалося легко, тому що ми просто були співавторами стрічки, як, власне, і з усіма акторами, з Віталієм Лінецьким, і з Миколою Бокланом, з Наталею Васько. Ми постійно радились, ми постійно говорили, тобто всі наші рішення, вони були спільними, вони не були мною нав'язаними. Тому у нас, в принципі, акторська вся ця історія була досить легка, невимушена і приносила всім задоволення. Більше про фільм і про акторів, які у ньому зігралися, ми будемо говорити далі. Не перемикайтеся, через секунду продовжуємо. Говоримо сьогодні про фільм «Гніздо горлиці», який вже стартував в українських, його прокат вже стартував в українських кінотеатрах. За перший тиждень він зібрав вже 500 000. Говоримо про те, що це справді один з найуспішніших фільмів, який вже взяв кілька нагород. І це фільм, де свою останню роль зіграв Віталій Лінецький. Це справді його остання роль у вашому фільмі. Так. Перечуття якесь було, що з ним щось станеться? Ні, абсолютно. Абсолютно ніякого. Ну, він не збирався гинути, він не збирався, він був дуже зацікавлений в цій ролі, він був просто закоханий. І причому він любив дуже фінальну сцену, яку ми якраз і не зняли. У нас, оскільки у нас вагітність головної героїні, то ми повинні були відбитись по сезону. Ми не могли в один шматок зняти всю Україну. Ми розділили на два періоди, між якими повинна була бути Італія. І так сталося, що ми відзняли цю першу частину, потім чекали відповідної натури, і тут сталася його загибель. Вона була настільки несподіваною для мене, і це було практично на Одеському кінофестивалі, на попередньому. Нам подзвонили, сказали, що ми виграли конкурс «Work in Progress», це конкурс фільмів, які є в роботі. От. І тут же за 5 хвилин набрали, сказали, що немає Віталіка. Це було абсолютним шоком. Це був шок. Так, і ми передзвонювали, питали, цього не може бути. Нам нарешті підтвердили, практично, коли ми вже виходили на сцену отримувати нагороду. Це було так, як обухом по голові. Але, в принципі, ми розуміли, коли вже трошки все це вляглося, що історія зрослася. Він так зіграв, що от того, що він зіграв, в принципі, вистачило для того, щоб цю історію розказати. Але все ж таки сценарій трішечки ви видозмінили. Ну, не трішечки, а так порядно видозмінили. Якщо він там лишився, зрештою... Так, повинен був бути абсолютно інший фінал. Його зняти було неможливо без Віталія, тому ми переробляли історію, переробляли досить серйозно.
От. Але я ще раз кажу, що як би там не було, які б зміни з цим фільмом не були, я абсолютно згоден з тим, що у нас відбулося, я згоден з тою історією, яка в результаті зрослася, тому що мені здається, що вона ну, найбільш правдива і, може, менш казкова, ніж ту, та, що ми вигадали на початку фільму. А як відбувалася співпраця з італійськими акторами? Розумілися мовою, чи був перекладач? Абсолютно прекрасно. Ні, справа в тому, що Мауро Чіпріані блискуче знає англійську. Ну, от, і... Я зазначу лише, що там грає Ліна Бернарді та Мауро Чіпріані. Так, і тому з ним взагалі не було проблем, з ним ми потоваришували. Ну, от, і зараз він приїхав на кілька днів до України, коли була прем'єра. Приїхав на один день, власне, на київську одну прем'єру. Коли зрозумів, що тут ну, що йому замало, він здав квиток, заплатив свої ще там 80 євро, залишився на ще якийсь час, поїхав в Одесу, в Миколаїв, повернувся на велику прем'єру в Київ. І я, мені здається, що ми провели прекрасний час тут в Україні з ним. Йому дуже сподобалось, він мріє ще зніматися в українських фільмах. А з Ліною, так, Ліна не розуміла ні українську, ні, очевидно, ні російську, ні англійську. Вона говорила виключно по-італійськи, вона вчила мене італійської мови. Вона прекрасно розбирається в італійській поезії, вона мене весь час змушувала вчити італійські вірші. Mm-hmm. От, ну, така типова італійка. Так, екзамен я якось її склав, але ми прекрасно розумілись, причому дивна річ, там Рімма, Мауро і Ліна пішли в ресторан, я не зміг піти, там у мене були справи якісь. Вони пішли в ресторан, провели там 3 чи 4 години разом, про що вони говорили, якою мовою вони говорили. Якщо врахувати, що Рімма не говорить англійською, Мауро не говорить ніякою там англійською, італійською, ага. А Рімма тільки, Ліна тільки італійською, то це було дивно. 4 години, і я так розумію, що вони про щось говорили. Вони вийшли абсолютно наступний день, вони були абсолютно задоволені з абсолютними друзями. Так що мова не завжди, знаєте, впливає на те, як люди спілкуються. А от зважаючи на те, що це італійські актори, чи був там якийсь в них італійський темперамент, коли їм щось не подобалось, якась вказівка режисера, ні, чи ні, не ні. Так виставили світ, чи було ось ці емоції, коли руки, жести, крики? Руки, жести, крики були в іншому напрямку. Вони страшно азартні люди, вони балуються. І були моменти, коли вони там повинні були грати дуже драматичну сцену, коли вона звинувачує Дарину в крадіжці значить, кулона дорогоцінного. І це така надзвичайно драматична сцена. Вони мені зробили цю сцену на репетиції один раз, а потім кажуть, а хочеш я тобі зіграю цю сцену по-неаполітанськи? Вони, значить, роблять її по-неаполітанськи. А потім хочеш ми тобі по-сицилійськи? Роблять по-сицилійськи. Потім по-римськи. Кожен раз голосніше? Ну, вони кожну... Там стилістика, там от як у нас. Є акцент, є стилістика, є якась жестикуляція певна. Вони це робили блискуче, талановито. Потім зробили перерву і блискуче зіграли сцену в драматичному ключі, так як мені треба було. Ми продовжимо розмову з режисером Тарасом Ткаченко, режисера української стрічки «Гніздо горлиці». Буквально через секунду, не перемикайтеся. Отже, ми продовжуємо. Зараз, напевно, поговоримо не лише про ваш фільм, а й, зрештою, потім про українське кіно. Але зйомки «Гнізда горлиці» припинялися кілька разів через недостатність фінансування. Хто в цьому був винен, ви вважаєте? Та ніхто в цьому не винен. Ви знаєте, що робилося з країною, як лихоманило країною. Звинувачувати там державу в такий період було б з мого боку абсолютним невіглаством. Я би навпаки зараз подякував державі, подякував Держкіно, причому обом очільникам Держкіно і Катерині Копиловій, попередньому очільниці, і нинішньому Пилипу Іллєнку, тому що Катерина Копилова свого часу в найбільш буремні часи, практично наприкінці 2014 року, якимось дивом знайшла гроші на кіно, от, і запустила в виробництво декілька документальних і ігрових картин, практично на зрізі цієї революції. От, а вже Пилип Іллєнко, всупереч тим моментам важким, які були в країні, знайшов гроші дофінансувати картини, кілька картин, і в тому числі «Гніздо горлиці». Тому нарікати на державу, казати, що вона винна в тому, що нам затримали фінансування з огляду на те, що тут робилося, то і продовжує робитися, ну, це абсолютний гріх. А зі сторони Італії якась допомога була? Так, вона була, по-перше, Лігурійська фільм-комісія десь 16 тисяч євро потратила на наші оці от попередні досліди і так далі, коли ми на підготовчий період. А на знімальний період вони
забезпечили безкоштовно основний об'єкт зйому, квартиру, забезпечували всі дозволи, всі значить, зйомки на вулицях Генуї, і вони забезпечили нам безкоштовне проживання. Тобто вони, це не обчислилось в грошах, але я думаю, що якщо це обчислити грішми, то це буде досить значна сума, про яку ми зараз не говоримо. А якщо говорити от якраз про гроші, окупиться картина? Ні, ми зараз не говоримо. Окупиться. Ну, ви ж сказали сьогодні цифру, назвали вже півмільйона гривень. Ну, це, звичайно, це не є така дуже велика цифра, але вона лише стартувала в прокаті. Вона стартувала в прокаті, але, на жаль, вона в прокаті вже зупиняється. Угу. Тобто, із там декілька міст вже зупинили її в прокаті. Наприклад, ну я не знаю, чому це треба запитувати ті міста. Можливо, глядач не ходить, а можливо, просто дистриб'ютори чи не дистриб'ютори, а кінотеатри не вірять в потенціал цієї картини. Але декілька міст поставили цей фільм виключно на сеанси там 10 ранку. Наприклад. Угу. Ну от і очевидно, що не вірять в наше кіно. Ну, це вже для мене це звична історія і зрозуміла, але от така от річ. Деякі кінотеатри просто поставили це на один сеанс там в день. Деякі кінотеатри зразу через тиждень зняли її з прокату. І це аргументується тим, що стрічка проблемна, стрічка не така, на яку підуть люди і так далі. Чомусь поляки ходять на подібне абсолютно своє кіно, угорці ходять на подібне своє кіно. Там, і на ваше ж кіно вони ходили, правда ж, в Польщі? Це фестивальний показ, але для них це зрозумілий формат європейського фільму, так як румунське кіно і так далі. Вони на таке кіно ходять. Я більше скажу, в нас ходять на російські фільми більше. Подібного плану, якби це був російський фільм, я вас запевняю, він би розписаний був набагато краще, навіть при тому, що у нас війна з Росією. І мав би набагато більше сеансів, і нас би запевняли, що це кіно перспективне. В даному випадку ситуація складається так, і я читаю іноді коментарі там у Фейсбуку, коли нам відповідають, чому вони цього не хочуть робити. І говорять, що це бізнес, і, мовляв, нічого особистого і так далі. І це проблема картини, що вона не глядацька. Ну, на жаль, це переслідує не лише мою картину, це переслідує загалом всі українські картини. Відсутність достатнього рівня промоції, відсутність достатнього рівня реклами і фінансування цієї реклами. Ну, і от таке, от, скажімо, прохолодне ставлення кінотеатрів до рідного кіно. Вас обрали головою Національної спілки кінематографістів. Ви якось би могли вплинути якраз от на цій посаді на таку ситуацію з українськими фільмами? Ну, на цій посаді треба впливати на багато ситуацій, не тільки пов'язаних з прокатом сьогодні, хоча в складі спілки кінематографістів є окрема комісія, яка буде займатися прокатом, і вона вже цим, власне, займалася. Ну, от у нас є величезна мережа так званих муніципальних кінотеатрів, які стоять зараз. Вони не є частиною великих мереж, які почуваються упослідженими і не можуть достатньо сильно конкурувати. Їх треба підтримувати. От. Але крім прокату, у нас питання і нового закону 3081-Д, який, на жаль, сьогодні А власне, президент ветував закон про державну підтримку кінематографії. Як ви вважаєте, як ви це оцінюєте? Ну, це для я би хотів почитати аргументацію, звичайно, я це зроблю обов'язково, але на загал цей закон для українського кіно був надзвичайно прогресивним. Він би дав можливість, по-перше, уникнути там ханжества в українському кіно, зробити його більш перспективним з огляду фінансування, зробити український ринок привабливим для європейських кіновиробників з тою ж системою кеш-рібейт, коли повертається частина податків, створити мережу фільм-комісій і так далі. Це був крок уперед для українського кіно. Зараз треба зрозуміти, в чому причини і які зауваження при цьому вето були, але для нас це насправді не позитивний результат. Тарасе, я вам дуже дякую. Тарас Ткаченко, режисер українського фільму «Гніздо горлиці». Це насправді вартісний фільм. Я вам теж дуже раджу піти. Взагалі дуже раджу підтримувати вам українське кіно. Тому що колись і російські фільми були не вищої якості, і польські фільми. Але зараз їх дивляться в усьому світі, їх продають тільки через те, що їх підтримували громадяни тієї країни, в якій вони знімалися. Давайте підтримувати наших і цінувати наших українських режисерів, акторів, сценаристів, співаків і всіх. Бережіть себе, починайте з себе і гарного вам дня!